άλλο το Χμελνίσκι, άλλο το Χμελνίσκο, μπα σύμπαλε κατ' ο! Άλλο κατ' ο! Ράνο κτα σιδά, ο κβέντε με τη. Τελεκανάλ, τσιλβίτσι, με σδόβεμ καφέ, με να σβάτε, χιχάσι ματσούι! Ми сьогодні готовимо японське національне блюдо, плівок на китайську стіну. Нам для цього треба. Тьфу. Грибок. Тьфу. Буряк. Тьфу. Помідора. Тепер ми це все рубаємо. Це ще з ротом, а тепер ми рубаємо ножом. Салат майже готовий, а тепер японське хоку. Стоїть скрипаль на даху, сумний. Не дала. Тепер ми достаємо соєвий соус. І поливаємо. Ха! Посипаємо кунжутом і їмо. Все. Для цього геніального салату вистачить і однієї палочки. Імператор не зробить характерів.